Наразі важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає рятувати життя військових, проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації. За ініціативою Міністерства охорони здоров'я в Україні триває кампанія «Твоя кров може воювати. Стань донором». Кременчуцька обласна станція переливання крові закликає кременчужан та жителів міста приєднуватись до цієї кампанії та зробити крок до нашої спільної перемоги. Хочу звернутися до людей, які мешкають в нашому місті, в регіоні обслуговування. Це Казельчанський, Глобинський район, це жителі міста Горішні-Плавні. З проханням приходити здавати кров. Наголошую, що ми зараз живемо у воєнний час. І кількість людей, які потребують своєчасного надання трансфузіологічної допомоги, тобто переливання компонентів донорської крові, їх, звичайно, збільшилось. Для того, щоб кожна людина мала змогу отримати своєчасно в повному обсязі якісні компоненти крові, у Кременчуцькому обласному центрі переливання крові вкрай потрібні донори усіх груп та резус-факторів. І незважаючи на те, що в цьому році, звичайно, ми бачимо збільшення кількості донорів, тобто більше, ніж в 2,5 рази збільшилася заготовка донорської крові, але це не є достатньої кількості, на жаль. Вікторія впевнена, що бути донором крові – наблизити країну до омріяної перемоги. Та закликає усіх містян бути небайдужим до цієї важливої для життя інших процедури. Ажіотажу вже того, як на початку війни немає, а потреба все ж залишилась велика у крові. І я закликаю усіх кременчужан і жителів нашого міста приходити і здавати кров. Тому що це дрібниця для нас, але насправді це може комусь врятувати життя. Кременчуцький обласний центр переливання крові працює щоденно, крім суботи та неділі, з 8 ранку до 13 години дня. Стати донором можна у віці від 18 до 60 років та з вагою не менше 50 кілограм. Перед процедурою донори повинні дотримуватись певної дієти. Напередодні не їсти жирних сортів м'яса та риби, 48 годин не вживати алкоголь. Знову у нас розпочалася кампанія по щепленню. Багато людей отримують бустерні дози для отримання антитіл для боротьби з ковідом. Такі люди місяць до нас не можуть звертатися і лише через місяць можуть до нас приходити. Люди, які хворіли через місяць після повного одужання можуть прийти. Люди, які не робили татуювань, їм не переливали компоненти донорської крові протягом півроку, можуть до нас приходити. Люди, які не хворіли інфекційними захворюваннями, не хворіли на сифіліс і не були в контакті з інфекційними. Пам'ятайте, ваша кров може врятувати два людських життя. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.